Граната посеред вулиці. У центрі шостки випадковий перехожий знайшов боєприпас, який лежав просто біля дороги. Він викликав правоохоронців, ті у свою чергу заблокували проїзд транспорту та регулювали пішохідний рух на вулиці. Правоохоронці наголошують, якщо ви знайшли підозрілі предмети, терміново телефонуйте до поліції та ні в якому разі не чіпайте їх. Спеціалісти, які оглянули знахідку, дійшли висновку, що це корпус бойової гранати, але без запалу для підриву. Дану подію в поліції зареєструвала. Наразі проводиться перевірка, з'ясовується, звідки саме взявся цей корпус на вулицях міста і хто його саме туди поклав.